Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося, як на мене, досить цікаву модельку від виробника Whitebox. Ізота Фраскіні. Тип 8 1930 року. Ось такі вона коробочці. Whitebox виробник. Ось тут номер моделі, модифікація, Ізота Фраскіні, тип 8. Вона також випущена лімітованою партією з 1000 штук. Це одна з 1000 штук. Дивимо, вона в коробочці та в боксі ось такому. Відкриваємо бокс. Ось така цікава моделька. Вона мені сподобалась. Ось такий гарний колір, приємний зелений тон, темно-зелений та світло-зелений, такий салатово-сірий колір. Ізота Фраскіні з 1900 року, італійський виробник автомобілів. У 1907 році компанію купує фірма Лоран Дітріх. Штаб-квартира цієї фірми в Мілані. У 1949 році ця компанія припинила виробництво автомобілів. За свою історію в компанії були різні часи. Була війна Перша світова. І під час Першої світової війни ця компанія випускала вантажівки. А після воєнний час, в грудні 1919 року, була продемонстрована перша нова модель тип 8. Як тут пише, типу 8. Вона стала дуже популярною. Її неодноразово вдосконалювали. І після чергового вдосконалення в 25-му році збільшили потужність, що дозволило машинам розганятися до 160 км за годину. І також поставили вакуумний підсилювач гальм, що машину зробило більш простою в керуванні і більш популярною. Продажі пішли вгору, і незабаром автомобіль стає символом гламуру та розкоші. На автомобілі цієї марки їздять королі Італії, Румунії, Ефіопії, шах Ірану, князі Грімальді, Мусоліні, Папа Пій XI. Їздять багатії того часу, такі як Вільям Херст та інші. Актори Клара Боу, Рудольф Валентино, Грета Гарбо і Глорія Свенсон. Та багато інших зірок та великих політиків. Автомобілів типу 8 було продано 400 штук, та було кілька модифікацій. Типу 8А 95 штук, 8Б близько 30 штук, типа не 95, а 950 штук. Я перепрошую. Та кілька штук інших модифікацій. Ось така коротка історія марки Ізота Фраскіні. Давайте зараз роздивимося ближче її. Фари в неї окремою деталькою. Тут на радіаторній решітці вгорі
значок фірми. Ось так, можливо, його погано видно, тому що він світлий, маленький. Ось. Радіаторна решітка хромована, бампер хромований. Ось машина дуже цікава, корпус металевий. Тут ззаду тент і багажник і пластмаса. Шина має білий обід. Кришки на дисках хромовані. Такі досить цікаві. Завісики на дверях, ручки вилиті разом з корпусом. Тут є така підставочка, щоб вставати. Ось так вона пророблена, цікаво. Тут на крилах габарити. Також окремі детальки. Щітки лобового скла також окремі детальки, досить такі делікатні. Ось така цікава машинка. Ззаду бампер також хромований, стопи на бампері окремі детальки. З червоного пластику зроблені окремо. Знизу, наскільки я знаю, вона досить простенька, але зовнішній вигляд собою перекриває всі вигляди знизу, чи ще з чого би то не було. Ось, знизу тут тільки що газовидна система, глушник окремою деталькою профарбований срібним кольором і імітація заднього моста. Більше тут нічого нема. Є написи Isotta Fraschini типу 8. Ось така гарна машинка. Буде доповненням до іншої. У мене така, я вже вам показував відео. Pierce Aero, ось така. І буде вже в колекції дві. Вони дуже гарно виглядають. І буде такі дві машинки в мене вже. Давайте подивимось ближче. Сьогодні у нас була на огляді машинка Isotta Fraschini типу 8
1930 року. Виробник White Box. До зустрічі.